Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шокуючий трансфер Довбика в легендарну італійську команду. Нападник попрощався та покинув Рому. Росія обійшла Україну в рейтингу УЄФА. Лунін обрав новий клуб на наступний сезон, здивувавши увесь світ. Друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Топ-клуб розпочав перемовини щодо трансферу гравця збірної України з футболу. Англійський Брентфорд вже цього літа може продати українського півзахисника Єгора Ярмолюка. За інформацією італійських ЗМІ, за українцем вже довгий час редскаут чемпіона Італії Наполі Мауріціо Мікелі. Він порадив італійцям купити українця. Наполі докладає максимум зусиль, щоб випередити конкурентів за підписання гравця. Італійський клуб став першим, хто вже здійснив перемовини з Брентфордом і оточенням футболіста. Відзначимо, що Брентфорд хоче отримати за свого таланта понад 20 мільйонів євро, і Наполі готовий заплатити цю суму. Також відзначимо, що у цьому сезоні Ярмолюк провів 35 матчів. Раніше повідомлялося, що Ярмолюком також цікавиться лондонський Арсенал. Лунін обрав новий клуб на наступний сезон. Голкіпер збірної України Андрій Лунін влітку міг змінити клубну прописку. Українець хоче більше ігрової практики. За інформацією іспанського видання Diario Gol, Лунін розглядав відхід з клубу цього літа, але вирішив залишитися і боротися за місце у стартовому складі. Аналогічна ситуація була й минулого літа. Видання зазначає, що Лунін був за крок до приїзду в Челсі, але у підсумку передумав. Відзначається, що подальше перебування гравця в Реалі буде залежати від того, яку він отримує роль в команді під керівництвом нового тренера Хабі Алонсо. Поки що 33-річний Куртуа зберігає статус основного голкіпера, але фізичний фактор може призвести до того, що Лунін стане номером 1 у воротах вершкових. Це лише питання часу. Саме так думає Лунін. Сам голкіпер готовий чекати, щоб в майбутньому все ж таки стати наступником Куртуа. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний ютуб разом. Арда Туран вказав двері на вихід українському гравцю Шахтаря. Головний тренер Донецького Шахтаря Арда Туран планує відмовитися від послуг українського футболіста. Мова йде про Дмитра Топалова, який повернувся в Шахтар після оренди в ЛНЗ. Туран не взяв Топалова на літні збори команди. Дмитро Олійник зазначає, що в Шахтаря є два варіанти розвитку подій. Або футболіст буде проданий за символічні 100-200 тисяч євро зараз, або чекатиме статусу вільного агента. Відзначимо, що у цьому сезоні Топалов провів 19 матчів з ЛНЗ та забив 2 голи, але клуб відмовився від нього. Суркіс віддасть чималі гроші за відомого легіонера. Київський клуб «Динамо» веде активні перемовини щодо трансферу вінгера азербайджанської зіри Саліфу Сума. За інформацією видання «Тото таке», перемовини «Динамо» щодо Сума тривають близько року. Зараз обидва клуби обговорюють суму можливого трансферу. Зазначається, що торги точаться на рівні 1,5 мільйонів євро. Відзначимо, що в сезоні, який минув, Сума провів 41 матч у всіх турнірах, в яких забив 12 голів та віддав 7 результативних передач. Контракт гвінейця спливає у червні 2027 року. Раніше також повідомлялося, що Саліфу Сума виявив бажання грати саме за «Динамо» Київ. Захисник збірної України переходить до клубу чемпіоншипу. Сток Сіті вчора ввечері узгодив всі деталі трансферу центрального захисника Плімута Максима Толовєрова. Повідомляє видання «Тато таке». За інформацією джерела, сторони домовилися про перехід 25-річного українця за 2 мільйони євро. Тепер все залежить від самого Толовєрова, який узгоджує з Сток Сіті умови особистого контракту та обговорює амбіції клубу. Для центрбека важливо грати у команді, яка ставить перед собою завдання вийти в АПЛ. Якщо вдасться домовитися, то угода про співпрацю буде підписана за схемою 3+1. Нагадаємо, в минулому сезоні Плімут, за який виступав Толовєров, вилетів з чемпіоншипу, а Сток Сіті посів 18 місце. Однак в новому сезоні клуб планує поборотися за АПЛ. Росія, Словаччина та Румунія випередили Україну в рейтингу національних асоціацій УЄФА. УЄФА опублікувало оновлений рейтинг національних асоціацій. Чемпіонат України опустився з 23-ї на 28-му сходинку. Таким чином Україну випередили Угорщина, Румунія, Росія, Словаччина та Словенія. Нагадаємо, УЄФА нараховує РПЛ 4,333 бали за кожен пропущений сезон через відсторонення. Таким чином, за останні 3 роки Росія хоч і не грає в Єврокубках, але все рівно отримує більше балів, ніж Україна. Попри нижчу позицію України, змін у розподілі Єврокубкових місць поки не було, адже вони розпочнуться з 30-ї позиції. У разі ще більшого падіння України один з клубів у Лізі конференцій
від України починатиме свій шлях не з другого, а з першого раунду кваліфікації. Шахтар відкрив академію в Хорватії задля пошуку молодих талантів. 2 липня відкрився літній дитячий футбольний табір спортивного директора Даріо Сирни в партнерстві з Шахтарем у місті Метковичі в Хорватії. На учасників табору чекає насичена програма: тренування за методикою Шахтаря, ранкові вечірні заняття, лекції нутриціологів, індивідуальна робота з тренером воротарів та багато іншого. Тренування проходять на футбольних полях, що розташовані поблизу рідного дому Даріо. В Донецькому клубі сподіваються, що багато талановитих юнаків, переселенців з України, а також місцевих хорватських зірок спробують свої сили в таборі та в майбутньому будуть грати за основу донецького Шахтаря. Нарешті до наших грандів починає доходити, що можна будувати академії не тільки в Україні, але й за кордоном. По прикладу, як це роблять Челсі, Ман-Сіті, Барселона та інші. На тих самих Балканах дуже багато талановитих юнаків, як наших переселенців, українців, так і місцевих хорватів, албанців, словенців. Теж саме в Центральній Європі, в Польщі, Чехії та інших країнах. Тим паче і Динамо, і Шахтар мають бюджети набагато вищі за інші команди цих чемпіонатів, а тому можуть дозволити собі утримувати свої власні академії та табори. Ми вважаємо, що треба ще з юного віку вербувати молодь у власні академії. І тоді ні Шахтару, ні Динамо не треба буде купувати гравців з-за кордону, а в них вже буде готова якісна молодь, яку просто треба буде грамотно інтегрувати в український футбол. Динамо Київ знайшло центрального захисника в чемпіонаті Бразилії. Центральний захисник Корінтіанс Жоао Педро Чока знаходиться у сфері інтересів Динамо, повідомляє видання ЮОЛ. За інформацією джерела, бразильський клуб відхилив пропозицію киян щодо 22-річного центрбека на початку року, але зараз білосині повернулися до переговорного процесу. Динамо вже проінформовано про умови потенційної угоди. Відзначено, що портал Transfermarkt оцінює вартість футболіста у 1,5 мільйона євро. Чока є вихованцем Корінтіанс, у минулому сезоні він провів 13 матчів за клуб. Відразу 20 футболістів Ворскли покидають команду. В клубі відбувається масовий відхід гравців. Як стало відомо із джерел видання Sport.ua, намічається масовий відхід футболістів Ворскли, якого за цими масштабами в історії клубу ще ніколи не було. Команда може залишитися без великої групи досвідчених виконавців. Зокрема, її капітана-захисника Ігоря Пердути, півзахисників Олександра Скляра, Артема Челядіна, Сергія М'якушко, нападників Дениса Ндукве і Владислава Кулича, з яких дехто вже встиг знайти нове місце для продовження кар'єри. Ще раніше, як відомо, Полтаву залишили орендовані футболісти Віктор Корнієнко, Навін Малиш та Євген Пасіч, правами на яких володіють Донецький Шахтар, Київський Динамо і Харківський Металіст 1925. Це ж стосується і Іллі Крупського, який хоч і провів весь минулий сезон у складі Ворскли, але весняну його частину він проводив у Полтаві як орендований у Металіста гравець. За попередніми підрахунками, у наступному сезоні полтавські болівальники не побачать у складі Ворскли 20 футболістів із учасників минулого чемпіонату. Це є абсолютним антирекордом клубу за весь час його існування. Шокуючий трансфер Довбика в легендарну італійську команду. 27-річний нападник Рома Артем Довбик може влітку змінити клуб. За інформацією італійських ЗМІ, українець може перейти в Мілан в обмін на Сантьяго Хіменеса. Вовки оцінюють Довбика в 30 мільйонів євро. Такий же цінник повісив Мілан на Хіменеса. Цілком ймовірно, що команди здійснять прямий обмін без будь-яких доплат. Обидва клуби вважають, що обмін нападниками буде кроком вперед і піде всім на користь. Відзначимо, що окрім Довбика, Рому вже залишили інші два нападники, а саме Темі Абрахам, який перейшов в Бешикташ, та Ельдар Шомуродов, який найближчим часом підпише контракт з Істанбулом. Навіть незважаючи на ці фактори, новий тренер Роми Гасперіні не бачить Довбика в тактичних побудовах своєї команди. А от в Мілані наставник Масіміліано Алегрі навпаки хоче довірити Довбику роль основної дев'ятки команди. Любі друзі, щоб хотіли побачити Довбика в Мілані замість Роми, то поставте лайк цьому відео. А також не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!